на сам кінець про новини медіапростору. Верховна Рада ухвалила закон про прозорість медіа. Відтепер всі ЗМІ зобов'язані подавати точну інформацію про своїх власників. Причому парламент заборонив брати участь у заснуванні українських мас-медіа юридичним та фізичним особам, зареєстрованим в офшорах, або резидентам країни-агресора. У Комітеті зі свободи слова вважають, цей закон зробить більш прозорою діяльність українських мовників та провайдерів, запровадить додаткові гарантії свободи слова та створить передумови для прозорого ліцензування телерадіомовлення.